Ми за чисте довкілля під таким гаслом провели толоку жителі селища Десна. Прибирали дороги, лісосмугу, а ще поливали насадження туї та спіреї. Про весняні толоки та підготовку до Великодня говоримо із старостою Деснянського старостинського округу Галиною Обливач. Мої вітання вам, пані Галино. Я вітаю всіх. Які роботи вже встигли ви зробити, готуючись до Великодня? Ну, перш за все, ми прибрали публічні простори. Раніше в індивідуальному порядку були прибрані території біля приміщень, гаражів, сараїв, біля прибудинкові території, території біля підприємств та біля магазинів. А вже 12 квітня ми прибрали публічні простори і прибрали лісополосу коло залізничної колії і дорогу до ДПЗ 18. А чому виникла така необхідність прибирати саме там? Ну, необхідність виникла тому, що ми побачили, що засміченість є. Угу. Є засміченість, і чисте довкілля повинно бути, і чисте повітря. Там гуляють наші матері з колясочками, і хотілося б, та й мешканці йдуть на, допустимо, на електропоїзд з роботи і на роботу. Хочеться, щоб було чисто. Чи активно долучаються мешканці Старостинського округу до ось таких суспільних робіт? Ну, нам більш допомогли це керівники наших організацій бюджетних. І ми, як Старостинський округ, всі вийшли. Були жителі небайдужі, які прийшли. Але нам дуже хотілося, щоб їх було більше і щоб ці роботи можна було зробити якнайшвидше. Які роботи ще чекають попереду і що таке нагальне потрібно зробити, щоб було видно, що в селищі живуть господарі і дбайливі господині? Саме перше нам потрібно зробити, щоб нас заквітували квіти, квітнички. Квітничок коло Старостинського округу у нас є, треба поліпшити його стан. Квітники біля кінцевої зупинки та всі квітники на прибудинкових територіях. Дуже гарно зацвіли тюльпани, нарциси, дуже багато в нас квітів. І ми хочемо до Пасхи привести це все в належний порядок. Я щиро дякую вам за інформацію. Хай квітує Деснянський старостинський округ. А я нагадую нашим глядачам, що гостею нашої студії була староста Деснянського старостинського округу Вінницької міської ради Галина Обливач. Продовжуємо випуск.